Параграф 4. Науковий метод у біології вивчення організмів завжди починається зі спостереження. Якщо дослідник стикається з незрозумілими чи невідомими властивостями організму, він ретельно їх описує і намагається знайти подібні вже відомі властивості в інших організмів. Під час такого пошуку дослідник порівнює власні дані з уже відомими і формулює в ході порівняння можливі припущення щодо сутності виявлених ним нових властивостей. Будь-яке наукове припущення потребує перевірки. Для цього на основі припущення створюється прогноз, який має бути перевірений експериментом або багаторазовими новими спостереженнями. Якщо в ході перевірки прогноз справжнюються, припущення вважається доведеним і науково обґрунтованим. Якщо ні, припущення визнається хибним. Такий метод дослідження називається науковим, а знання, отримані на його основі, вважаються науковими. Припущення, в яких прогнози підтверджуються багаторазовими новими спостереженнями, але не пройшли перевірки експериментом, називають науковими гіпотезами, гіпотези, що підтверджені численними експериментами, стають теоріями. Застосування наукового методу вченими біологами можна пояснити на прикладі досліджень дерев, які скидають або не скидають листя взимку. Назвами оточують різноманітні рослини, у деяких з них, наприклад, у берези. За несприятливих для росту умов зменшення світлового дня та температури взимку відбувається відмирання та опадання всіх листків. Такі рослини називають листопадними. Існують також і вічно зелені рослини. Їхні листочки голки замінюються поступово. Але всі повністю не опадають протягом усього періоду життя. Наприклад, сосна. Першим етапом наукового дослідження процесів опадання листків у дерев були тривалі спостереження за березами та соснами у наших кліматичних умовах. Спостерігаючи за березою, і сосною, учені також вивчали ці властивості в інших рослин нашого краю і ретельно описували результати своїх спостережень. Потім учені вивчали це явище у рослин різних географічних широт та визначали риси подібності і відмінності з результатами, які були отримані раніше для рослин нашого регіону. Порівняння результатів спостережень це наступний етап наукового дослідження. На основі своїх спостережень, їх опису та порівняння учені висунули припущення про можливі причини цих явищ у листопадних і вічно-зелених рослин. На основі припущень були створені прогнози результатів нових досліджень. Ці прогнози перевірили спочатку багаторазовими новими спостереженнями, що привело до виникнення гіпотези про причини існування листопадних і вічно-зелених рослин. Пізніше прогнози підтвердилися багаторазовими експериментами, у ході яких учені виявили, чому і під дією яких чинників природи відбуваються явища опадання листків, і висунута ними раніше гіпотеза стала науковою теорією. Висновки. Біологія спирається на науковий метод.